Друзі, вибачте, мені вам набрид, але я просто не можу зараз не представити вам ще одного автора. Як на мене, ну, з чоловічої частини авторів найкрутішого, тому що це молодий, досвідчений автор багатьох збірок, переможець фестивалю «Коронація слова» Павло Коробчук. І тому просто я не можу не представити вам його вірш, котрий має назву «Вірш про повстання на вулиці Грушевського». Вечір, зима, 2014 рік. Замість помади на дівочих вустах трішки сажі. Поміж барабанними ударами чоловік на ліхтарі розглядає палаючі автозаки та інші пейзажі. У місті війна. Десятки людей поранено. Менеджер готує запальну суміш із пінопласту. Між криками та вибухами чути пісні з Майдану. Пенсіонерка хреститься в будівельній касці. Свого однокласника, з яким носив мішки зимові на барикади, ти впізнав згодом за чашкою кави, коли вдивився при першій розмові у розріз його балаклави. Зараз ви воюєте там, де не здатні померти. Пробігаєте площею серед гарячих гільз і кидаєте бруківку, яка виражає відверту політичну позицію і є способом стримання сліз. Через кілька годин сутичок, десятків спалених шин, після отримання рани на стегні та легкої контузії, ви просто потиснете руки і розбіжетеся до дружин, ті, хто разом близько були біля смерті, до смерті друзі. А вдома, удвох із коханою, скільки б років не минуло, ви назавжди зрозумієте, і істина ця проста, найпалкіший поцілунок, той, що з присмаком газу на вустах. Найщиріша війна без присутності злості. Найсердечніші люди серед нас. Боже, рятуй переможців, кохана, подай протигаз.